А от кандидатку у президенти Франції Марін Ле Пен атакували представниці організації «Фемен». Під час агітаційної промови Ле Пен до неї підбігла невідома з квітами та намагалася її вдарити, а потім традиційно оголила груди. Тим часом ще одна активістка «Фемен» із зали вигукувала гасла проти Ле Пен і теж роздяглася. Обох із зали вивели охоронці. «Фемен» не вперше переслідує Ле Пен. Кілька місяців тому під час виступу політика оголена дівчина кричала їй «Марін – фальшива феміністка».